Одна бетонна основа напівзруйнована, друга пошкоджена повенями. Так виглядає міст через річку Жденіївка. Та не боюся. Коли? Чого такий зруйнований, що немає від чого? Дивіться, ану, покажіть мені нормальний ліс. Де він є? Хоч якийсь ліс нормальний. Є хоч щось? Чи залишки цього сміття хворого, що залишилося від попля дороги? Щоб нічого не видно було далі вверх. Все. Міст, збудований ще до незалежності України, жодного разу не ремонтувався. Хоча для гірської місцевості Воловеччини має стратегічне значення, адже сполучає Буковець з селами Ростока, Кичирне, Перехресна. Оце єдиний міст, в принципі, який він в цьому аварійному стані. Поки він стоїть, тоді, наприклад, люди мають сполучення. Якщо раз, наприклад, мають сполучення, мають змогу добиратися. Фактично цим маршрутом через цей міст проїжджають як шкільні автобуси, так і рейсові автобуси, які надають змогу, наприклад, мешканцям від вищезгаданих сіл добиратися до райцентру. Ну, відповідно, мають змогу отримувати, як це каже, різні допомоги. У аварійному стані практично всі мости у селі Буковець через річки Жденіївка та Буківчанка. На жаль, це дійсно не єдиний міст, який є аварійний. До сих пір він був, лише після останніх, наприклад, паводків, наприклад, три села Буковець зрушилися напроти сільського ФАПу. Сталася така неприємна ситуація, що, наприклад, знову пішла опора моста, зрушилася. І в нас стався ще один аварійний міст. Як це каже, нам це додало більше біди. Приїздили комісії, обстежували стан мостів та, крім паперової роботи, більше нічого. Ми не маємо відповідно коштів, наприклад, це. Ми це звертаємо, просимо, як це кажуть, і районну владу, і обласну владу, і відповідно депутатів, щоб, наприклад, допомогли, зрушили питання з місця, з мертвої точки. Ми на балансі маємо 1298 штук мостів. Це 23 кілометри тільки мостів. Із них приблизно половина мостів, вже, які мають більше 60, 75, 80 років, а деякі мости мають і 150 років. Вони потребують абсолютно повної перебудови. Дивіться, як тепер на якому мост стоїмо. І тому на мости це дуже дорогостояща штучна споруда, яка потребує великих затрат. Найменший міст, якщо він 6-метровий, так там потрібно до півмільйона. Потребують негайної перебудови і не треба чекати того часу, коли він сам обвалиться, не дай Бог. А служба інформує це, і відповідні органи, і служби ставимо до відома адміністрації, ставимо Укравтодор, Міністерство інфраструктури, що Закарпаття – специфічна область.